І ти положи її в сейф. Я. І ти положи. Де? Центр міста Сіетл. Farmers Market. Національні меншинства пішли. Я так розумію. Мене руки більш трусять, ніж її голос. Мене ворушиться до мене. Стоїмо за білетами. Мама, дивись. Владик байкотує, не хоче кататися. Да, Владик? Тепер йди. Ми поїхали до верху. Папа, люди, ми поїхали до верху. Страшно? Мені само страшно. Все, мене страшно. Страшно. Страшно і класно. Прикольно. Тільки не гойдайтеся. О, мама мія. Як ми високо. Це ми ще не високо, це ми тільки на середині. Да? Ой, ми тільки на середині. Я кораблики бачу.
кораблі. Ну, кораблики, машинки стоять. Зараз мене людей подають. Яхти плавають. Мене людей подають. Мам, я там люди ходять. Мам, я тетю Мар'яну бачу. Це ти що? Де вона? Та й вот так є Мар'яна. Значить, який ти замазаний став? Дивись на свої шорти. Ой, страшно бачиться. Зараз впадемо в море. Ні, сплюнь, ми не впадемо. А їм не треба, Саш, ти нам палець, палець. Але що тут не жарко, є кондиціонер. Не вставати не можна. Ось, напевно, не вставати, не відкривати двері. Не вставати, сидіть, не гайдатися. Я не відкривати двері. Не спиратися на двері. І не ходить. Не виходить. От такі сієто. І не падати. З висоти птічого польоту. Хоч всі з висоти птічого польоту. Мені не страшно. Вночі, мабуть, оці лампочки ще світяться, так? Ти держишся за мої штани, коли не страшно. Дося. Ой, поїхав. Ми опять погнали вверх. Красота моя. І ходу фактори. Цей сепікофіл, так? О, капець. А я думаю, що ми на людей падемо. А ти не думаєш, що ми кудись впадемо? Ми не будемо падати. Може там нас хтось доганяє. Ти ми вже на самому верху, так? Так. Ай, мама мія, ми на самому верху. Мама мія. І зависли на верху. Да. Ой, страшно, не та якась. Капець. Мама мія. Вон ці там наверху. Вон там теж ці шоці сидять. Падаю, падаю. Корабель цей воєнний. Якісь такі маленькі стали. Як це я казав, він називається? Мама мія. Кесло якийсь. Вон ця. Space Needle видно. Так далеко воно, так? Бачиш? Мама, мені не страшно. Мама, мені страшно. Панорамний обзор. А то не можна вставати. Не можна, бо буде гойдатися. Порт. Тут можна бігати. Не можна, так? А якщо тут одне бабах? Бабах буде. Чого немає бабах? Там люди ходять. Ой, опять він полетів. Хто? І парашутіст. Сидять собі в кріслах, а ми тут напрягаємося для хамота. Мама мія! Що ти зробила? Де? Мама мія! Я бачив щось зелененьке. Телевізор показував такий крем. Що ви зайці? Не страшно? Ні, давно дуже не страшно. Вражі не страшно. Ладно. Не страшно тобі? Я очки вдів, я вам страшно. Ой, який модний. Чому ми дивимося? Ой, ми на самому вершечку, да? На самому нижньому. Ми крутимося і падаємо. Мам, ми на самому нижньому. На самому нижньому? Так. Чи на самому верхньому?
Так, ми на самому нижньому, так? Так, ми внизу, бачиш, ми вже внизу. No. Майже донизу. Над водою, дивись, ми над водою. Над маяком, а ти що ти питав, де я? Все, ми б... От люди, люди, привіт, люди! Ми через низ. Привіт всім, народ! Народ! Тепер А чому вони доверху? А нас доверху вже. Ой, щось. Я думаю... Ускорення таке, так? Як ліфт. Так. Машина сама скора. Да, так? Ну, тут вже таке вгодинесне. Мені не страшно. Конечно, тобі не страшно. Піп-піп. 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 Мало, дивись. А чого вона дає, як це, такими, знаєш, рябитиками? А то вона показує, може, цей засвічені зони. А дивись, один воєнний корабль там стоїть, бачиш? Передається тобі там корабль. Оксана, там корабль, що він стоїть. Не знаєш. Не чіпай! А де він, я не бачу. Вон за тим паромом. Бачиш сірий? Ага, бачу. Сашка, сядь. Порт. Сиятловський порт. Кораблик маленький тебе. Ой, я ще одну бомбу бачу. Ще одну. І ще одну. Я хочу наверх. Ще хочеш? Вид на весь Сіетл, Алка Біч. Дай мені. Там його почти не видно. Далеко вже. Що, там видно домик якийсь? Бачиш, як цей патруль охороняє корабля з тої сторони і нікуди. Катера всі супроводжують, що вони заходять в цей біля корабля. Типа, щоб він точно не поплив туди, до корабля. Mm-hmm. Мало ли, може, якийсь подорвач хоче, знаєш, бомбу. Ей! Сас! Воно тобі треба. Мало. Щоб тебе не видало зараз. Хочеш у тебе туди? Дана? Хочеш? Той, що лівіше супроводжує цього, що правіше. Так, так, з мигалками такі. Mm-hmm. З пулеметом, з чуваком напереді стоїть. Mm-hmm. Ну, так. Да. Хто його знає, що тут може статися в будь-який момент, правда? Саш, який зонт? Той клуб? Маленький? Я бачу зонт. Я теж, я більше бачу. Ну, а тих клуб більше. Сама подивись, ти бачиш залив? Бачу. А де? Ну, кругом. Це не залив.